Партія «Воля» висунула кандидатів до обласної ради на виборах, які відбудуться 25 жовтня. Народний депутат Юрій Дерев'янко заявив, що готовий взяти відповідальність за стан справ на Прикарпатті, за кожен мажоритарний округ, адже туди йдуть чесні, фахові люди «Волі». І наші кандидати, які йдуть в обласну раду, будуть так само гідно, як і до цього часу, відстоювати інтереси кожної окремої громади, робити фахову свою справу, робити все можливе для того, щоб ті ідеали Майдану, заради яких ми вийшли на Майдан, були реалізовані на Прикарпатті, були реалізовані в Україні. Член Ради Івано-Франківської обласної організації партії «Воля» Тетяна Пришляк заявила, що політсила має впевненість в команді, власних можливостях і непереборне бажання змін. Та оприлюднила 5 кроків, які «Воля» буде здійснювати на Прикарпатті. Зупинити кадровий реванш корупціонерів та регіоналів. Фінансова перевірка витрачених владою коштів за останні 1,5 роки. Заборона вивезення лісу за межі Івано-Франківської області. Повний аудит майна, землі та податків. Перший крок до швидкого наповнення бюджетів громад. Нові службовці Прикарпаття виконують волю громади. Берегти екологію краю та дати можливість інвесторам чесно працювати на прикарпатській землі. Такі основні моменти лобіюватиме в обласній раді координатор Івано-Франківської обласної організації партії «Воля» Михайло Якимчук. Мають бути створені офіси інвесторів. Тобто такі офіси інвесторів працюють в Європі, в Америці. Інвестор, який приходить до нас на Прикарпаття і буде відповідати нашій програмі економічного розвитку, яка буде затверджена, має на 5 років звільнятися від сплати податків на прибуток, на податки на обладнання, які завозить для свого виробництва. Вже чергове питання, яке зараз ставить перед собою, чи не кожна українська родина, відзначила член Ради партії «Воля» Ольга Галабала. Це як перезимувати. Тому «Воля» однозначно боротиметься за зміни старої структури корупційного тарифу. Однозначно беремо на себе відповідальність. Там, де ми будемо мати достатнє представництво в місцевих радах, в районних радах, ініціювати прийняття рішення районною міською радою про створення єдиних центрів по тарифах і енергозбереженню в містах. Обласна конференція партії «Воля» завершилася підписанням меморандуму. Кожен з кандидатів поставив власний підпис під програмою партії і зобов'язався виконувати план розвитку Прикарпаття.